50 км на годину, не більше. Відповідно до змін у правилах дорожнього руху, саме з такою швидкістю мають пересуватись авто на території населеного пункту. Що думають про нові базові півсотні кілометрів криворізькі водії, ми поцікавились у людей за кермом. Я вважаю, це вполне нормальна європейська практика. Скорість рухання має бути безпечна, можливо, це буде менше ДТП в місті. Дуже рідко бувають такі ситуації, коли треба спішити, щоб перевищати скорость. В принципі, 50 км в час достатньо, тому що реальна середня скорість в нашому місті 30-40 ти будеш їхати, на самому ділі, якщо брати остановки, розгони. Це нормально. Це вполне нормально для міста, для нашого. А якщо брати великі міста, де є ще й пробки, то там без різниці на самом ділі. Така практика дорожньої безпеки добре прижилась у країнах Європейського Союзу. Там в декотрих населених пунктах діють обмеження навіть до 30 км на годину. Втім, скільки людей, стільки й думок. Дехто вважає, нові правила кардинально на ситуацію не вплинуть. Я думаю, що в нашій країні це вряд ли приживется. Менталитет наших людей, поэтому у нас их не остановишь ни гривной, ничем. У нас темп жизни немножко другой, людей вынуждают обстоятельства ездить. Не потому что, наверное, сами по себе, а просто в такие рамки ставят. То есть режим труда, отдыха, всего остального у нас же не соблюдается. Поэтому люди вынуждены спешить летать то, что положено за 8 часов, делать за 2 часа. Швидкість зменшується, а відповідальність збільшується. За перевищення допустимої швидкості без наслідків водіїв каратимуть штрафом у 3400 гривень. Пішоходи вважають, заходи дуже вчасні і могли бути ще жорсткішими. На переходах вбивають, скільки людей. Це просто невиносимо. Послухаєш телевізор, як вроде сводки з фронту з якого-то йде. Там тот, там тот, там тот. Надо укреплять это, я не знаю, вообще лишать прав сразу. Надо раз на переход на красный поехал, все. Я такой, чтобы сразу бы лишал водительское удостоверение, потому что что такое превышение скорости? Это сразу летальный исход человека, которого сбили. То есть, я думаю, это самое грубое отношение. Алкоголь и превышение скорости. Мы все видим, что сейчас порядка на дороге нету, и поэтому любые меры в эту сторону только положительные. До всього правоохоронці починають впроваджувати фото та відеофіксацію дорожніх порушень. Торкнулися зміни і правил отримання водійського посвідчення. Вперше водій отримує права на 2 роки. Якщо цей час мине без правопорушень, постійний документ видається строком на 30 років. Олександр Хрищенко, Олексій Правицький. Цей день.